Порізані вени, розбиті голови, зламані кістки. Минулого тижня бунтував Дніпропетровський СІЗО. Тоді керівництво пенітенціарної служби заявляло про трьох постраждалих. Начебто про обшуку арештанти вчинили опір і були зупинені гумовими кийками. Самі підслідні говорили про набагато більшу кількість і побитих, і тих, хто для самозахисту порізав собі вени. У СІЗО побували і прокурори, і омбудсмени. Правозахисники кажуть, стежать за подіями і заявляють, побитих набагато більше, ніж три. На підтвердження цих слів юристи показують фотографії. Ми связались с представителем омбудсмена в Днепропетровской области, которая в этот день все же попала на СИЗО. Она подтвердила информацию, то, что события с избиением имели место. По тем данным, которые мы имеем, подано уже около 5 заявлений о преступлении именно в отношении превышения своих служебных обязанностей должностными лицами. Если у нас будет проведено неэффективное расследование по этому факту, мы будем обращаться в Европейский суд по правам человека.